Працівниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю МВС України Хмельницької області було викрито на території міста Хмельницького діяльність підпільного цеху по виготовленню фальсифікованого спортивного одягу із нанесенням торгових знаків відомих світових виробників. В ході проведення санкціонованих обшуків в приміщеннях, де проводилось виготовлення фальсифікованої продукції, а також місць її реалізації з торгівельних кіосків на ринках міста Хмельницького, було вилучено фальсифікованої продукції на загальну суму близько 4 мільйонів гривень. Крім того, було виявлено обладнання, за допомогою якого виготовлялася вказана продукція, та обладнання, за допомогою якого здійснювалось нанесення торгівельних знаків. За вказаним фактом, слідчим управлінням було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу України, а саме незаконне використання знаку для товарів та послуг.